Кандидатом на посаду міського голови Дніпра від партії «Слуга народу» став Сергій Риженко. Разом з ним розвивати місто підуть лікарі Юрій Скребець, Сергій Тимчук, Єсенія Тарасова, а також лідер громадської організації «Лідер Де» і грузинської діаспори Аліада Мансурова. У своєму виступі Сергій Риженко наголосив, що прагне побудувати місто, яке буде комфортним для кожного. В славному місті Дніпр буде скоро чиста вода, яку можна буде пити з крана. Безопасные школы с медицинскими работниками. И мы вместе будем строить новый город. В команду «Слуги народу», яка йде до місцевих органів влади, увійшли і інші відомі та поважні люди Дніпропетровщини. Список кандидатів до Дніпропетровської обласної ради від «Слуги народу» очолює Святослав Олійник. Він був заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації у важкі для України часи. Народним депутатом, який відзначився розробкою законів щодо захисту прав людини в кримінальному процесі. До його команди увійшли також Діна Міфтахутдінова, веслувальниця, заслужений тренер, призер Олімпійських ігор, Віктор Заворотній, аграрій, депутат облради, голова ГО «Жінки плюс» Лілія Гіренко, перший заступник начальника служби автомобільних доріг області Олександр Шефер. Всі ці люди представлені в нашій команді. Від аграріїв, шахтарів, промисловців, лікарів, вчителів, спортсменів, всі ті, хто є гордістю територій. Ми зібрали команду, яка об'єднана однією метою – розвиток нашої області і любов до неї. Саме ця команда буде втілювати в життя чітку стратегію розвитку економіки та соціальної сфери області на найближчі 7 років. Серед названих основних напрямів – аграрний сектор, промисловість і металургія, але з екологічно чистими технологіями, а також ракетно-космічна галузь. Велика увага у плані розвитку буде приділятися саме екології і радіаційній безпеці. Анна Вернігорова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.